Олександр, це я до Олександра Полія звертаюся. Вас влаштовують тарифи на комунальні послуги? Кого вони влаштовують? Якщо ні, в мене от є для вас така інформація. Дивіться, політичний технолог Катерина Одарченко, хто б це, на своїй сторінці у Фейсбук оголосила про збір підписів за зниження тарифів на 40%. Пане Катерина, користуючись унікальною нагодою, що ви тут з нами у студії, розкажіть, що і до чого, наскільки це реально? Ну, дивіться, я ж теж про це думала, тому що, ну, і в мене високі ціни за, власне, тепло, але в мене є лічильник. От, припустимо, в моїх колег вони, ну, просто захмарні. Я вже не кажу про пенсіонерів, яких там пенсія 4 тисячі гривень. Тому, ну, ми маємо реальну ситуацію, що, дивіться, ну, як на мене, Нафтогаз треба ліквідувати. Але, ну, ліквідувати його нині, ну, ми ж не при владі, да, неможливо, да, це потрібно Кабміном керувати. Я думаю так, що в Києві бюджет зараз 60,5 мільярдів гривень. І, відповідно, є програми енергозбереження, які там адаптовані, ну, зараз десь там на 180 будинків. Це дуже мало. Тому, знову ж таки, виходячи з того, що 3100 будинків знаходяться в стані абсолютно критичному, це застарілий житловий фонд, почати з них і прийняти Київською міською радою зміни до бюджету, виділити кошти на встановлення індивідуальних теплових пунктів у кожен будинок. Ну, це така велика конструкція, яка ставиться у підвал, і вона дозволяє регулювати подачу тепла, аби, ну, щоб це провізуалізувати. Знаєте, ситуацію, коли потрібно дуже жарко фірточку відкривати, а коли холодно, то, відповідно, тепла не вистачає. В бокових квартирах тепла не вистачає, а в квартирах всередині будинку, ну, інколи надто тепло. От індивідуальний тепловий пункт дозволяє, знову ж таки, дому бути більш незалежним, і за рахунок енергозберігаючих технологій і розумної подачі тепла, це вже встановлено у Львові, припустимо, дозволяє економити от, ну, до половини з того, що ми платимо. Тобто це, дивіться, це за статутом міста Києва міська рада зобов'язана розглянути. Ми такі документи вчора подали до міської ради ініціативною групою, якщо ми зберемо 1000 підписів. От наступні 3 дні ми будемо збирати 1000 підписів, вимагати від Київської міської ради виділити ці кошти, закупити індивідуальні теплові пункти, поставити їх в першу чергу на будинки устарівшого житлового фонду і, відповідно, яких 300 десь. 300. Да. Якщо поставити на всі будинки, які це потребують, це 2 мільярди, що можливо, ну, розподілити на 2 роки. Якщо встановлювати, ну, виключно на будинки застарілого житлового фонду, це набагато менше. І це вже показало ефективність у Львові, припустимо, де за програмами енергозбереження такі ситуації зроблені. Це те, що ми можемо діяти вже прямо зараз. І, як на мене, ну, ми просто зобов'язані діяти, навіть з солідарності до тих, хто просто, ну, не може фізично тарифи платити. Охоче ми поки що можемо, але... Під такою ініціативою охоче підписуються? Ну, як ви це робите? Ви ходите по квартирах? Чи, ну, дивіться, в першу чергу через, ну, через свою мережу контактів, а друге, ми, ну, скажімо так, будемо біля таких наметів стояти наступні 3 дні в кожному районі і будемо збирати підписи. За 3 дні це можливо... Від киян просто? Від киян. Обов'язково від людини, яка має київську прописку. Там, відповідно, Київська міська рада потім буде перевіряти. Ну, подивимося, на кого працює Київська міська рада. Ну, такий спосіб, бачите, пане Олександре. Ну, я думаю, що індивідуальні лічильники хороша річ, тому що я знаю приклади, коли люди платять, які мають ці лічильники, великі квартири, і вони платять незрівнянно менше, ніж я, наприклад. Мене, звичайно... У вас немає? Ні, немає. І, звичайно, що якось це трохи дивно виглядає, мені, тому що нібито ж газ і опалення всім надходить, і так би мовити, але якось так виходить, що воно дуже корисно. І мене дивує, де дівається оця різниця, так би мовити, між тим, що вони платять, і тим, що ми. А де вона дівається? Я не знаю, можливо, бізнесу продають цей газ. Я не знаю. Вони це на втрати списують, на втрати системи вони це списують. І далі. І ми платимо за ці втрати систем. І вони не зацікавлені в ремонті цих систем, розумієте? І мало хто зацікавлений в ремонті, тому що якби у людини стояв індивідуальний лічильник, вона б свою квартиру і ззовні, і всередини, і все б загерметизувала дуже добре. Була б зацікавлена в цьому, просто матеріально зацікавлена. Я вже не кажу про якісь там державні програми утеплення. Якщо коротко, товариство, от по репліці, перспектива для українців ось цього підвищення, потім зниження ціни на газ, що буде? Та, в принципі, ну що, зараз, слава Богу, не така ситуація, як була раніше. Тому що зараз ми через західний кордон отримуємо, в принципі, з Європи достатньо дешевий газ. А якщо влітку, то взагалі можна його брати по $80. Ну, правда, не на кордоні нашому, але там, де на спотові ці закупівлі, дуже дешево йде в Європі газ. Він зараз, тенденція світова до зниження ціни на газ. І ця тенденція парадоксальним чином зіштовхується зовсім протилежною тенденцією в Україні. Коли у нас збільшення, а у всьому світі зниження. Багатьом людям нічим платити. Ось я до цього веду, що просто не будуть сплачувати, та і перспектива. Дивіться, мені здається, що це просто нахабна крадіжка з бюджету, особливо, ну, коли собівартість газу 2 гривні, ну, там 2,20 в залежності від експертних розрахунків, а нам його продають майже по 7 з доставкою по 9. Ну, як на мене, це просто, ну, нахабне грабіжництво, і користуються тим, що люди не розуміють в цілому, ну, от, припустимо, що Нафтогаз – це державна компанія, яка, ну, вона начебто державна, але Кабміну до кінця не впідпорядковується. Про те, що Нафтогаз залишає собі величезні кошти типу на видатки, да, на внутрішню модернізацію і так далі, але модернізації мереж не відбувається, внутрішній видобуток газу не збільшується. Як ми побачили, пан Вітренко про це заявив, газові сховища до кінця не працюють. Друге, транспорт газу, який начебто знову ж таки, ну, реверсом з Європи. Ну, фізично цього ж реверсу не відбувається. Це ж російський газ, який знаходиться в нашій... У нас не може Росія виключити. Тоді вона могла виключити, а зараз нас ніяка Росія не може виключити. Олександре, у нас менше хвилини, по 30-15 секунд. Не розуміємося, то просто люди сам на сам зі своєю проблемою. Все так чи ні? Ну, у нас, на жаль, зараз керівництво стурбоване тим, як знайти різні ніші, де можна на цій країні, як написав один колишній замміністра охорони здоров'я, так, що прибарахліться, що внукам хватить. От зараз цим займається значна частина нашої влади, і це так стрімко відбувається. Регрес до корупції, до мафії часів Януковича, до такої ж масштабної корупції. Що це мене, чесно кажучи, трохи напружує, ця ситуація. Я думаю, що, перше, потрібно говорити про корупцію в Нафтогазі саме конкретними прикладами, як я зазначила, припустимо, про транспорт газу, про те, що вибрати, по суті, постачальника це неможливо, це міф, да? Про те, що Нафтогаз, по суті, готується під продаж, в тому числі іноземцям, да? Тобто там два сценарії, або продаж іноземцям, або потужні державні компанії. І друге, це діяти вже зараз, а саме з багатих бюджетів, тобто ті, які мають великі бюджети. Це Київ, Одеса, Дніпро, Кривий Ріг. Ну, вимагати, аби саме міська влада перенаправляла кошти на встановлення індивідуальних теплових пунктів і зараз допомагала найменш захищеним. Ну, це перспектива людям платити зараз і кожного наступного місяця. Олександр Полій, Катерина Одарченко були з нами. Дуже дякую вам за те, що за кутастим столом приділили час нашому поглядацтву.